Ну що ж, ми продовжуємо, і далі у нас розпочинається справжній рок-концерт. Отже, з радістю запрошуємо на сцену прекрасний черкаський гурт «Сонце в кишені». Вітаємо, вітаємо, хлопців! Ви знаєте, коротко про них. Гурт існує 2 роки. За ці 2 роки встигли записати 2 максі-сингли. На День міста цей гурт зняв кліп на пісню «21 грам». Як вони самі описують цю пісню, «21 грам» – це душа, кохана людина, кохане місто. Гурт дуже знаний в черкаських колах поціновувачів року. І дуже знаково, що саме черкаський гурт на землі черкаській. Отже, «Сонце в кишені». Аплодисменти! Вітаємо! Завжди. Yeah.
воно тут. Неймовірна земля, це неймовірні люди, неймовірна енергетика. Ми пишаємось тим, що ми в Холодному Ярі разом з вами. А тепер ваші ручки догори. Ей, ми єдині, ми разом з вами. Давайте покажемо всім, що ми є. І тебе знов туди несе, і ти, ти лети. І я лету туди, де ти, і ти, ти лети. І я лечу туди, де ти. Добрий вечір всім. Гостро, дуже гостро, чіпляє за живе. Занадто все непросто. Я згадую старе, мене відносить хвиля, моя ріка тече, найбільше божевілля, згадати в ній тебе. Є-є. Чуєш, ти скажи, і знаєш, і ти собі сама, і більше так не втрачай. Чуєш, ти скажи, ти знаєш, і ти собі сама, і більше так не втрачай, її не втрачай. Лай-лу-лай. Усі старе, старе давно відкрите, старе завжди нове, сильніше це відчути, це ти збере своє, слова твої забути, чіпляти заживе. Чуєш, ти скажи, ти знаєш, і ти собі сама, і більше так не втрачай, чужі не втрачай. Чуєш, ти скажи, і знаєш, і ти собі сама, і більше так не втрачай, її не втрачай. Лай-лу-лай. Скажи, що відчуваєш, що відчуваєш ти. Не будь такою хтива, не будь така, як всі, як всі ці. Така тонка, смертна,
кишені, сьогодні на сцені. В неймовірному місці, ви знаєте, тут така енергетика, що у тебе не лише мурашки, у тебе якісь танки повзуть маленькі по спині. Тут неймовірні зібралися сьогодні люди, тому що Холодний Яр не пускає поганих людей, мабуть, до себе. Тут я дякую всім, що ви тут, тому що ви робите разом спільно хорошу справу. І ми будемо, і ми завжди були, ми завжди є. Слава Україні! Дякуємо, дякуємо вам. Так, якщо можна, трошки більше вокалу в монітор, мені дякую. Ось, наступна пісня називається «Дихати». А мені Андрюхусь. А можна ваші ручки під цей біт? Дуже тепло тут, дуже тепло. Це міг би бути кінець, все дуже любив. До тебе шов на простець, і сам себе там згубив. Не розумів я тебе, не розумів твоїх слів. Чому знов цей день, чому знов тут ти? І мандрував гору вниз, дихав твоїх синів. Тебе доповнив до сліз, і ти всміхала свій снів. Чеш, ти лишала слінди в павутинах мери. Для кого ти? Будь обережна з такими, як ти. Не тримай, ні, дай ти гарти. Хто ти, де ти, для кого ти? Будь обережна з такими, як ти. Не тримай, дай ти гарти. Тебе доводив до сліз, і ти всміхала свій сні. І знов цікаво, куди від тебе так не втічеш. Ти лишила слінди в паутинах мири. Будь обережна з такими, як ти. Не тримай нім, дай дихати. Хто ти, де ти, для кого ти? Будь обережна з такими, як ти. Не тримай, дай дихати, бо я так хотів, я так хотів тебе. Де ваші ручки? Я так хотів, я так хотів, Холодний Яр до тебе. Я так хотів тебе. Ей, хто тут є? Оу, ви подивіться на це небо, воно вже просто цю енергетику не переносить. Зараз щось відбувається, але безперечно буде сонце, бо з вами сонце в кишені! Холодний я! Дякую вам, друзі. Надзвичайно приємно бути насправді тут. Надзвичайно приємно відкривати неймовірне дійство. І ти знаєш, що ти долучений до цієї історії. Нарешті в цьому славетному місці, дійсно достойному, відбувається прекрасний фестиваль. Так давайте ж поаплодуємо нашим організаторам, людям, завдяки яким відбувається сьогоднішнє дійство. Ще всі ручки, в кого вони є, дістали з кишень. І давайте ще гучніше привітаємо їх. Вони того заслуговують. Дякуємо вам за те, що ви робите. І це вже історія, яку роблять люди. Наступна пісня, яку би ми хотіли заспівати, називається «21 грам». Пісня
про вічне, про серйозне, про те, що всередині нас, про нашу душу. Яка тих людей, які народилися на Черкащині, тут є такі? Вона завжди жива і нас живить і буде надалі живити. Пісня називається «21 грам». Друзі, це присвята наша всьому тому, що нас надихає. Якщо ти любиш, то значить живий. Якщо ти з нею, то мертвий напевно. Спідниця каже, куди треба йти. Ні, не про мене, на жаль, не про мене. Як два і три, скоріше і ближче один до одного. Я завжди боявся знайти ваші очі, найбільша проблема. Друзі, за те, що ви тут і за те, що ви поруч з нами. Зараз ми хотіли б заспівати декілька пісень, які надзвичайно дорогі для нас, як для тих, хто може називатися черкащанами, жителі цієї землі, тому що одна з наступних пісень, яку ми заспіваємо, вона на вірші Василя Андрійовича Симоненка. Ви знаєте такого, друзі? Ось, і пісня записана нами ще взимку. Записана, ну, буквально дуже швидко, от, ви знаєте, буває таке. От, щось тебе надихає, буквально за 3 хвилини воно є. Пісня називається «Ходить вітер п'яний і голосить». Ну, це наша присвята, і ми дуже пишаємося з тим, що ми ходимо по одних тих самих вулицях, по одній тій самій землі з такими видатними людьми, як Василь Андрійович Симоненко, тобто він ходив, а ми продовжуємо жити поруч із його душею, його віршами. Отже, друзі, це зараз прозвучить 2 композиції акустичні, а далі буде. А можна вас попросити ближче підійти? Не соромтесь, давайте. Це
це буде тепліше. І це буде тепліше всім. Розумієте, коли тут багато гарних дівчат, хлопці, ну ви ж подивіться, в Холодне Яр не приїжджають погані дівчата. Підходьте сюди. Це хороше місце для знайомств. Тому підтягуйтесь, підтягуйтесь. Дивіться. Я навіть боюся сам дивитися. Ходить вітер п'яний і голосить між замерзлих кленів на горбі. Що вам треба в золотисті коси? Що вам треба очі голубі? Що ви в мене хочете спитати? Я нікому правди не скажу. Простирчу весь вечір біля хати. Іду дому спати побіжу. Що вам треба? Що вам треба? Очі голубі. Що вам треба? Золотисті коси. Що вам треба? Очі. Очі голубі. Сиві хмари вітер в небі носить. Сніг зриває вії у трубі. Що вам треба в золотисті коси? Що вам треба очі голубі? Що вам треба? Вам треба очі голубі. Що вам треба? Вам треба золотисті коси. Що вам треба? Дякуємо, друзі. Бачите, в нас вже, о, вже, це ж квартирник, розумієте? Це дуже круто, коли ми можемо так дуже швидко змобілізуватися. Це природник, кажуть. Наступна пісня називається «Герої не вмирають», друзі. І я попрошу, ну, знаєте, це не банально, не знаю, просто підтримати якось чимось, якщо у вас є якісь вогники. Я не хочу сказати, що телефони, будь-які вогники. Давайте просто зробимо маленькі сигнали, що ми пам'ятаємо, і ми не забули, і ми завжди будемо про це пам'ятати. Тому для наступної пісні я вас попрошу, якщо в кого вони є, буде дуже круто. Ти бачиш, я спускаюсь вниз. Це помітно моїми кроками. Ти бачиш, я спускаюсь вниз. Де все в полум'ї, все в полум'ї. І я не перебуваю.
я знаю, не вистачає свіжих ролей. І я йду на дно, на дно. А час, як вода несе, свіжі спогади, свіжі спогади. І в рани мої тече море втомлене, море втомлене. І я не питаю, скільки ще вживати ці нові пісні. Бо я знаю, не вистачає мені слів. І я йду на дно, на дно. За що все нам, скажи мені, ти бачиш, я віддав тобі цю склянку із водою сліз, я їх зібрав тобі, я їх зібрав тобі. Як зорі в небі сяють, це їхні очі, це вони, герої, не вмирають. Ти бачиш дим, горять вогні, як зорі в небі сяють, це їхні очі, це вони, героті, не вмирають. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякуємо, друзі. Але не одними спогадами живемо ми. Ми живемо, звичайно, і якимись мріями, і планами на майбутнє. Тому, друзі, ми граємо далі і надіємося, що наші пісні допоможуть вам здобути спокій, гармонію і як щось хороше в вашій душі для того, щоб рухатися, жити і працювати далі для нашої країни, для нашої землі. І для цього місця теж, друзі, так? Дякуємо вам. Наступна пісня називається «Для тих, хто сидить до ранку». Я надіюсь, що сьогодні в перший день фестивалю... Каже, що ця пісня занадто хороша, аби іграти зараз. У нас є нова композиція, і хлопці просто не можуть стриматися, щоб її не заграти. Я і сам навіть можу слова забувати, але вона класна. Зустрічайте.
Хто хоче пити? Я скажу, давай вимкну світло. Ти мене сховай у темну клітку. Я скажу, ми влаштуємо, ми покажемо, що ми сьогодні в Холодному Яру і зробимо нереальне свято сьогодні. Вставайте, друзі, давайте, ручки до гори. Всі, хто тут, да, всі, всі, давайте вставайте. Ну чому ж ви приїхали сюди? Давайте, ну буде весело, друзі, ну. Черкаші теж тусять, вони теж вміють робити свято. Всі руки до гори. Світла, ти мене сховай у темну клітку. Я скажу, давай усе гучніше. Ти мене тримай міцніше. Ну, ми ж намагаємося організовувати, якби, тут всякі дійства, тому не лякайтесь, інколи буває таке. Отже, наступна пісня називається для тих, хто сидить до ранку, тому що тут потрібно не лише до ранку сидіти, тут потрібно завжди сидіти, тому що це неймовірне місто, друзі. Як ми любимо Холодний Яр, а ну?
Щоб почули ці кляті москалі, ано! Так, я думаю, почують. Окей, поїхали далі. Пісня насправді романтична. Друзі, хлопці, підходьте до дівчат. Ну ви ж справжні, та йо-майо, козаки, ну. Дивіться, які тут дівчата, ну. Підійдіть, щоб мені, якщо десь побиться, нічого. Значить, є, бо любить. І дивитися вслід, ти мені помилилась на десятки сотні літ. А що тут лишилась? Сльози на дні. Прошу, йди вже, мила, тобі треба йти. Весна навколо, тобі все одно. Прошу, йди вже, мила, візьми нам вино. Ми будем сміятись. Шукав все момент застосувати, наводив на ціль, але тебе прибрати не вистачить сил. Тому прошу, мила, іди в магазин, візьми більше на диво і птаху неси, бо я вже згораю. Ти бачиш сама, я догораю. Очі солоні, мочі стерті, бачити крові, випити море. Мало тут місця, ми зустрічаємо. Нам ніколи не буде мало тут місця, правда? Дякую вам, друзі. Остання на сьогодні наша композиція називається «Метелик». «Метелик» називається наша остання композиція. З вами були «Сонце в кишені». Сьогодні лише спеціально для вас, холодно моєму, друзі. Більше ні для кого. Та ну їх. Наш на плече ніж відчути, неможливо не почути.
сьогодні. Ми дуже раді, що ми приїхали сьогодні о 6 ранку до вас. Всі, кого ми бачили, просто були прекрасні, неймовірні анаркяти. Друзі, ми дякуємо вам ще раз. І близько, значно ближче, ніж відчути. Неможливо не почути. Током б'єшся тим, де ти, і ніби у кіно на споті. Я люблю тебе, а ти, ти виключив світло, закрив всі двері. Окей, ти виключив світло, закрив. З вами сьогодні були «Сонце в кишені», Андрій Лалеко, барабани, Дмитро Чобаненко, бас-гітара, Сашко Демешко на соло-гітарі. З вами сьогодні тут. І прекрасні наші ведучі до нас. Привітаю всіх тут, це свято ваше і наше, друзі, за прекрасно. Сонце в кишені, ваші оплески! Дякую.